Я. Хто може ні, бути? Ні, привіт. Ти чого з кульками? А? Ти чого з кульками? Не з пустими руками. Ой, холодрига на вулиці, капець. Холодно, да? Да. Замерзли? Ви замерзли? Нет, дома тепло. А, ясно. Так. А ты что? Ничего, нормально. Гулял сегодня? Что? Гулял со Святиком? Гулял, конечно. Что ты притащил? Зачем? Мы что? Сколько напекли? Кого? Ну всего, надо было держи. Спросить. Кто его будет есть только? Вон а. Батя неси, привет. Тапки одевай. Сергей Васильевич любит такие дела. С головой не дружит. Почему? А домашнее кто будет есть? Давай одевай тапочки. Ну, блядь, вот. Нема кому это гроши выкинуть. 150 взял, батя? Нет. Я тебе взял покушать. Ну, а 150 нема? Нет. Надо проверить. Может, взял? Что? Нема. Ни хвера нема? Угу. Спасибо сказал. За что? За пиццу. Так у меня своя есть, пища. Что мне ну ее? Да, сынок, половину заберешь. Да зачем мне половину? Не надо мне половину. Так а зачем это, ну, столько еды? Я знаю, что батя любит пиццу. Ну и что, что батя любит? Любит пиццу. Батя богато что любит. Да. Батя и баб любит. Угу. Раздевайся, сынок. Раздеваюсь. Я вот это не пойму, где вот это все берется. А говорю, это? Он ночью вот это все заносит. А он что, ночью где-то ходит? Ну, гремит же все время. И что? Ну, выходит. А. Вообще не пойму, где эта грязь берется. Утром, вечером ложусь, вроде нормально. Стою утром, вот такое все. Да. Что вы там куховарите? Повымывали? А? Ага. Это ж мама куховарила, не я же. Вареники, пироги. Ого. Ты что думаешь? Постой, поработай. Самое легче купить пиццу от меня. Вот тут постой от меня. На хара ты ее куплял? Пообедать приехал? Деньги тратил. Не, поговорить. Не. Мам, что кушать нечего? Да. Ну да. Последний этот. Кто? Доедаю. Кого? Последний. Сердечко ты маме рисовал? Ну конечно я рисовал. Вот все брошу. Я же вижу, он сердечко нарисовал. Вот все брошу и беру сердечко. Это дети просто побачили снег, да это, блядь. Вот а батя все бросил и беру сердечко. А он с окна. Бач, я утром тобі сердечко нарисував. Де подивись? Може, он, не знаю. Сынок, ти розумієш, он як ніхто. Що? А вміє хоч прощення просити, якщо где-то накосячить. Да. А ти вмієш прощення просити? Да. Ти просиш прощення у своїх, якщо кого-то обидів? У своїх, у кого? Ну, у кого? Я вообще говорю, у мами, у Соні, у бабусі. Якщо косячить. Да, да, да. Бачить. Бо баба молоту буде жінка золото. Угу. А батя вміє? Да, батя. Ти ж вчора говорила, що все. Ні. Будеш розходитися, квартиру да? Будеш продавати і брати, покупати дві однокомнатні. Я тебе чому говорю? Може, я буду покупати, продавати, ну, наступить, ну, на мене. Ага. Вот. Потому що зараз видиш так. Сейчас магнит не будет сейчас. Нет. Ладно, отложки это, блядь. Вот так у меня. Давай перемена погоды, блядь. Да, говорилось, человеком встретиться. Не, все отменяется. Там страх и ужас. У нас даже отменили там какие-то собрания. Ну, там надо поменять. Короче, я поняла. Говорю, ладно, поняла. Все отменяется, Светочка, потом. Говорю, хорошо. Это батя тебе уже подзаривает. Заебали нахуй эти, блядь, кацапы, блядь. Они хотят нас запугать, блядь. У нас хер запугают. Батя опять спицу бахнул и пошел опять в разнос. Так что, мам, вчера мама пришла и говорит нам, что так и так,
Говорит, батя достал. Сыночек, будем, говорит, хватит уже, а то это начинает. Батя достал, нахуй, не трогай эту мать. Не заводи его. Так что, уже все? Передумала? Нет, почему? Я это вот. Что? Я знаю, что я делаю. Я головка от болта, я. Угу. Вот я головка от болта. Да. Вот сюда высыпешь. Да не надо, коллеги. Ну пусть на сковородке будет потом. Вот. А ты что приехал? Як що приїхав? Сьогодні, мама ж мені вчора говорить, що так і так. Будемо, говорить, розмінювати квартиру. Говорить, все, говорить, продаємо квартиру і купляємо дві однокомнатні. Одну Сергію Васильовичу, одну Світлані Борисовні. Я говорю, хорошо. Я говорю, хорошо, я вас поддержу. Слышиш, давай закинь. Говорить, що? Я сам розберусь, от тебе. Я говорю, если вы, говорю, на такой шаг пойдете, я вас только поддержу. Да. Что? Будешь себя дома поддерживать, блядь. О, как это ему не нравится, начинает опять. Давай молчи его там. Блядь. Поддержальники. 35 лет уже просто в печенках вот эти его, вот эти. Визги. Бей бабу молотом, будет жінка золотом. Яким молотом? Яким золотом? Золотом не будет. А зачем ты их еще обжариваешь? А? Потому что они вкуснее, они, блядь, эти болоты. Да. Ну, знаешь, как готовится эти болоты. Ну, раз вы квартиру не продаете и не размениваете, значит, будем делать ремонт? Никто там не будет ремонт делать. Будем. Будем. Приехал, блядь, спасатель, блядь. Что? Спасатель приехал. Ну, если вы ж не уживаетесь, то все, то... Мы будем тебе волнует, блядь, уживаемся это на. Мы будем палатку жить. Поставлю Светлану Борисовну там, вот там это жить. Да, я уже нашла палатку. Она, кстати, знаешь, что сказала? Говорит, батю, говорит, батя однокомнатную, говорит, возьмем на Троещине. Я говорю, я чтобы потом туда ездил, говорю, за 3-9 земель. Я говорю, на Оболоне, говорю. Троещина это, ну, не мой район. Так он знаешь, все равно сидит дома. Она подальше, говорит, батю, говорит, на Троещину. Засунуть. Зато там кухня. Ну, зато там кухня небольшая. Вот тут Троещина. Тут то понятно, что вон Троещина. Два шага. А к ней через надо доехать. Это через мост объехать туда. Это так кажется, что вот. Ну. Да близко. Ось до гори. Так переплив і вже Троещина. А что не на Оболоне? А зачем Сергей Васильевич? На Оболоне? Хватит уже, все, Света. Что? Две на Оболоне, это слишком дорого. Не вытянешь. Эту продать на две не хватит. Приехала, ептома, сенсацию, блядь, эту. Какую сенсацию? Блядь, сынок, ну ты начинаешь... Что ты за них убери? Что ты так я? А нихуя, блядь, 4 дырки, нахуй, и все, блядь. А потом и залатаешь, ты и все, блядь. Так, батя, все уже. Не буяй. Успокойся. Бог ты мой. Я просто, я такий человек, я дуже уновешенный, я это. Ну, коли, блядь, мене достають, то а я... А хто тебе достає? Ти достаєш. Це я не достаю. Яким образом? Я достаю, сынок. Яким образом? Яким образом? Яким образом я вас... Зачем ти кидаєшся? Я не кидаюся, хотів попасти. Чи хорошо зробили, чи погано зробили. Я ж не кидаюся ніколи, блядь. Чи вийшло, чи не вийшло. Пік же ж, блядь. Ні, що це? Що це? Да. Не знаю, щось таке. Я не поняла, а що? Он на що-то кидався? Пирог, чи шо це? Пирог. А ты не видела? Нет. Ах, блядь. Не видела. Не видела. Так куда ты убежал? Так я тебя сейчас буду угощать. Он что тебе будет заглядывать? Как ты ешь? Так нехай пиццу кушай. Не, фильм пойдем. Я уже покушал. Да. Я уже наївся. А це для себе забереш додому. Нет, нет. Вот досишь там. Кому? Там на улице ты на лавочке сидят. Здрасте. Распоряжаешься. На лавочке сидят. Я сам себе. Да. Вот досишь же людям ходить. Я купил почти за последние деньги ту пиццу, и он говорит, отдать. Тобі купив за чуть ли не за последние деньги. Даже за хату нема чим заплатить. Я понял. Да. Но тобі угощение купляю каждый раз, коли ти просиш. 20-е число уже. Буде.
гроші вже є, копчені вже потеряла. Читав коментарі, там пишуть, якась футболка на це була жовта. СТС. То я не можу поняти, так що це канал СТС російський, якщо жовтий цвіт, у нас голубо-жовтий прапор, значить що це? Під Україну роботою дібівать. Яка це там футболка є? Ну неси, зараз розберемо. Ну іди вже, задовбав свою політику. Ти так задовбуєш, що я вже не можу. Не поняв, я не дивив і не бачу там за футболку. У нього кришу рве на цій політиці. Ти можеш за політику взагалі заткнутися? Ненавіжу цю політику. Я живу в своєму мірі, він мені оті заварушки вішає. Я іншу сюди. Не треба мені, ти позопа або іще під ким-то. Касапи, не друзі, синок, запомни. Не такі, як ти, нам теж не друзі. Ну, то хай буде так, хай я буду в Україні не друг. Ну. Касапи, да ти навіть сам собі не друг. Ти розумієш, що ти сам собі не друг? Я розумію. Есть вопросы поважнее. Сергей Васильевич, сейчас вопросы поважнее. Мама вчера приехала и каже, все, каже, будем расходиться, каже, будем продавать, разменивать квартиру. Две однокомнатные. Я сенсацию сделал, ёбка твою мать. Вот это да. Что? Ну, бать, вот это, все блядь, уже. Ну, пиздец, мать. Приїхав, так, блядь, спасати. Що? Ти причому тут спасати? Я уйду на роботу, і ви будете вдвоем снимати відео і болтати. О, мене кстати, це бісить, розумієш, ваша оця, його оця політика оця, він зомбірується, сидить як той ящик, потім на мені оце все скидає. Я при чому тут? Ну до так ти не зви його сюди, він ушов, звали все, зачем ти його сюди звеш? Щоб мене оце драконить, я живу в своєму мірі, мені це не треба. Що тобі не треба? Оці його концерти. А кому треба? Тобі, наверное. Зачем вони мені ваші концерти? Ну, ти мені вчора що сказала? Ти мені вчора кажеш, то все, все. Я все. Тобі одне хочу сказати. Да. То все, все. Ти як зі мною вчора говорив? Як? Забув? Як я з тобою говорю? Ну я тобі сьогодні питання задала. Ти вмієш звинятися чи не вмієш? А як я з тобою говорив? Ми їдемо в машині, каже, а це реально де можна продати, говорить, за 10 мільйонів на органи себе? Якого ти взагалі з головою дружиш? Ні, я тобі кажу, що такого немає, це просто видумка. Дай йому пожрати і хай їде. Органи заберуть, а грошей ніхто тобі не дасть. Що ти отут, блядь, сидиш у тебе? Що сидиш? Ну що ти? Що ти дергаєшся? Яку ти хуя приїхав сюди? Що? Що ти приїхав сюди? Що я приїхав? Що ти сюди приїхав? Підтримати маму і тебе. Нам вчора сказали, що все, ми розходимося, блядь, і продаємо квартиру, так. Да. Ну, а тобі які вопроси? Ну, ми розходимося, ну. А ти якого? Так вона вчора підтримки іскала, хотіла біжати іскати кудись там, не вийшло, так. Ти ж підтримуєш її, блядь. Ну. Ти все без я ж кажу, нема питань. Ну. Ну, ти достаєш усе своїми, блядь. Сенсацію він зробив. Яку сенсацію я зробив? Якщо я це з тобою говорила, то це не значить, що треба йому це все розказувати. Десь руку не ту, держи що? Нормально, то, блядь, ету. Де це в тебе рука трясеться? У мене рука не трясеться. Так, успокойтесь, раді Бога. Ну прийде, блядь, начне оте. Що начне? Нормально щось розкажи, що погода що? Хороша. Ти святку. Погода побігла, хороша, так, да, ми зі святиком гуляли. Ну, приїхав, да. Рішало приїхав, йобто мать. Та я не рішало, який я рішало? Ну, так і що ти починаєш, оте, блядь? Так, успокойся. Що там за окном? Піздець, блядь. Мою синочка, ну, ще лапочку дочку треба. Він було двох рожати, блядь. Та хоч ти ж казав. Так. Да. Ну. Чотирьох, так. Хоч би, блядь, отак були, блядь, я так, а чого ж ти? А не живеш, блядь. Чого ж ти не родив другого, якщо такий от я поганий? Тому що я, ну, знаєш, шо? Не родив, тому що було время таке. Яке время було? І мене не було де жити тут, жінку, да, ладно. Блядь. Що ти обманюєш? Не обманюєш. Дві хати було. Одна в тебе, друга в мати. Да? То я приїхав, може, якось отримав батько з матір'ю, а ти отримав хоч хату, блядь? Ні, я купив. За що ти купив? За які за матерні? Давай зараз на цю тему поговоримо. На півхати ви мені дали. Хату одну я за свої купив, ремонт зробив. На другу дала на півхати. Ну ремонт я ще зробив за свої. Да. Він щось за хату сказав, чи що? Да, так тільки ж за розговори. Я з тобою говорила на цю тему.
Давай не будемо прошлого вжити. Та ви ж давай не будемо прошлого вжити. Чого він? Нахуй ти його привіз у цього? Він говорить, даже... Тобі привіз. Мені. По чекушечку. Говорить ті факти, які... На чекушечку я не куплю, бо ти вже бачу, добре дав. Я застав у зрілої житті, взрослий, вже бачив. А те, що було, що він маленький, він нічого не знав і не бачив. То зачем ти йому щось там розказуєш? Воно йому треба. Зараз теперішнім дітям не треба ті года і те все, як ти колись там жив. Вони не знають, вони навіть пробачення не просять у своїх друзів, у своїх знайомих, вони зовсім інші. То я? Це зовсім, так. Да. Погана людина, бачите? Ні, я взагалі кажу, що? Друге зовсім покоління. Ви психологів слухаєте, вам яких психологів? Яких психологів? Я слухаю. Ні, ну взагалі я кажу, там психологи учать, що... Вот надо кто? Идти, типа... Кто? Какие психологи учат? Ну, так, какие? В интернетах и везде есть психологи. Так это ты смотришь, я не смотрю психологов в интернетах. Типа надо идти, вот... Так это я не смотрю, мам. Это ж ты мне скидываешь вечно в Фейсбуке, делится всякими видосиками. Типа, шо? Не надо бояться, ну, на работе даже, не надо шо? Бояться... Да не кричи ты, Светулька, бля, голова болит. Ты можешь не перебивать. Уйди, уйди отсюда, ради бога, дай мне сказать. Да им пиццы хотел взять, а не даешь ему пиццу. Дай ему пиццу. Ну, пизме, и... Та піцу дай батькові. Ну піцу. Я можу що-то сказати. Так піцу дай чоловіку. Потім візьме. Типа, не треба боятися йти на конфлікт. Треба на роботі. Это кто так сказал? Конфліктовати. Это кто сказал? Это кто такое сказал? Это психологи. Это какие? Так не смотри этих психологов. Мужчины там. Так не смотри психологов этих. Зачем ты их смотришь? В интернете. Так зачем ты смотришь этот интернет? Тебе его надо отключить. Что ты перебиваешь? Ну вот что ты перебиваешь? Ты мне не дал договорить. Типа, не бойтесь конфликтов, идите на конфликты, типа, это вот. Ну, и что потом получится? Если бы я шла на работе на конфликт, я давно уже не работала. Надо завтра поменять. Не надо никаких конфликтов, мне нужно, стало. Ну, что ты сюда не ходил больше? Так я же не открываю всеми ключами, вы двери мне сами открываете. Да нахер нам не надо пиццу. Ну так, а что ты сюда идешь? Херню тут, блядь, истинно. Что ты сюда идешь? Я свое буду есть, пицца. Ты ж поил уже. Я бачу, що вони там роблять і піцці. З чого? Вкусне все. Тут нормально, в цьому супермаркеті хороші піцці. Да. Це свіжих продуктів, так. Да. Ну, звісно, що свіжі. Є другі супермаркети, де погані піцці. А тут хороші. Що? Да, да. Ага. Хто буде їсти пироги? Да, в Сільпо самі лучші піцці із супермаркетом. Я не беру їх. А я там працював, я знаю. Там вкусняшки. Та везде вкусняшки. Да. Ну, і, по-моєму... Куди будеш працювати? Куди? Ну, не перебивай, блін. Піцу готувати батьку. Батько мені заходить. Підеш? Ні, не піду. Не підеш? Там все зайнято. Піцайоли – це дуже крута тема. В Сільпо там вічно зайнято. Тільки можна на грущик. Грущиком візьмуть. От, грущиком, охранником. Охранником, не на кожен відділ. Вот. І на овочі, все. Да. Це такі ходові теми. Ну, а що? А бакалея, там де колбаски, там зайнято. От. Де десерти зайнято? Що поняв? Ну я все поняв, я щось поняв, я ж погано не кажу нічого. Я поняв. А такі міста, як піцайоли, там не зайняті. То ти рішали якісь рішати питання, ти приїхав? Да что решать? Да ничего я решать не приехал. Ничего я решать не приехал. Я просто приехал підтримати любий ваш вибор в цьому житті. Як ви рішите, так я вас і підтримаю. Милий ти мій, запомни. Да. По житті. В тебе є сімейка? От там і розбирайся. А що мені розбиратися? Світлана Борисівна. А що мені там розбиратися? Що мені там розбиратися? Тебе сюди хтось звав, дай дитині поїсти. Ну що ти на матір наїхав, вона прийшла, мені плакала. Я наїхав? Не плакалась. Яким образом? Я кажу, не вмієте нормально общатися, вам не серед людей жити. Угу. То це і... ж ти. Вона прийшла, мені жалується. Чого? Ні, не жалується, я сказала по факту, що нервні заболівання дитина бере від отця. Угу. І точно я побачила в ньому твої качества. Іменно нервозність. Давайте ще діда, прадіда знайдемо, ще кого там. При чому тут діда-прадіда? І що тепер? Іменно нервозність, от ця психіка, це що таке? Так зараз всі нервозні. Це що таке? Де ви взагалі живете? В Україні. Ну, так при чому тут в Україні? Ну,
Я в Україні. Причому тут Україна вообще? Україна хороша страна, не надо говорити в Україні. Блін, одні агресори или що? В Україні, а не на Україні. Не знаю, якщо казати. Яка різниця? Мені нема різниці. В лоб или по лобу? Давай, бери, сынок. Бери, сыночек. Спасибо. Що? Да? Покушай, бідненький. Я дома кушав. Я дома кушав. А знаєш що, синок? Що? Я ще взяла фольгу, фольгу постелила. Кого? Пергамент. І от это, з цією бумажкою я порізала пирог. Ну, будеш знімати. Ну, от этот я кусочок зняла, а тут треба знімати. Угу. Ти ще можна подивитися. Так і порізала гарячим. Спішила. Так ти пергаментом вирішила мене накормити? Що? Пергаментом вирішила накормити? Да. Ну, ти поймеш, там не... Я ну, я пойму на вкус. Я сняла тебе ту бумагу. А, я б не подала. Давай капусту. Угу. И вареники вперед. И вот пирог тебе с этим. Угу. То, значит, попробуй. Если это я боюсь есть, значит, я дома голубам. Сегодня три вороны пролетело и сидят ждут. Я им этого хлеба дал и блинчики были еще. Пиццу бате дай, батя пиццы хотел. Кто? Он наелся! Батя будет голодать? Не. При живой жене. Вот когда помру, тогда с голоду сдохнет. Да. Иди отсюда. Ты понял? Да. Базара нема? На работе вчера звонок. А где мисочка? Уже будет тесто месить. А зачем тебе мисочка? Да, я ж хотела это тесто замесить. Ты придешь, да будут вареники. О, совсем другое дело, говорю. Найди мисочку на балконе, нашел. Да, прихожу, так, уже да. Тесто гора, ну що ж, давай ліпіть до полночі, а потім ще посуду. Цепочку її купи, бо це і погано цепочку. Не треба мені цепочки. Я даже эти, когда помру, все поснімайте, щоб воно не йшло в землю. Это золото. Іди отсюда. Все поснімай, щоб не згоріло в печке. Может, меня в печке спалять. Хай там буде, иди, а колись я это найду, да і золото ти буде. Ти сядеш или я сяду? Я присяду. Ну сяди. Сідати я всегда успею. Я еще форму тогда успею помыть. Вот. Сынок, шо? Я не воспринимаю все так близко к сердцу. Шо? Да будем мы жить, где мы денемся. Где мы денемся? Не собираюсь я помирать. Но когда помру, все золото с меня сними. Я не хочу в землю уходить с золотом. Золото для живых. Поховаемся, не переживай. Не, я буду умирать. Это такое дело, поховать человека, это... Конечно, жалко, но... Одні рожаються, другі помирають. Попробуй з творогом запіканка. Ну давай ще ж вареники. Я коли батько помер, мені, знаєте, жалко було. А зараз тільки помирає, дивіться, ну, що, все виплачеш, що ли? Творожок, вермішелька, мілка, яїчки і гарбуз. О, тиква. Вже дощ пішов. Мокрий сніг. Давай, ось це. Мокрий сніг? Да. Да. Птичкам викинув. Под жарочку посидять. Ну, покріпіться. Бери піцу. Не дай би це. Спасибо та за піцу. Я віддам до цим. Кому? Віддавай кому хочеш. Я Соні передам. Не треба Соні, успокойся. Мені не треба от це ім'я. А чуть-чуть відкрив. Бай, куди тобі піцу. Я ж голодний, що ли. Я, слава Богу, аж 20 кілограм скинув. Угу. Чесно, 20 кілограм скинув, я просто самопопив. Син вирішив прийти, так, щоб покормити, щоб да, у чоловіка було настроєння. З повним желудком чоловік щасливий. Правда, без щекушки, от, наверное, поэтому и злой на меня. Нет, у него ж банка спирта есть. А, мене есть... а чого ж ти домой несете спирт? Кто дал спирт? Зачем домой спирт тащить? Не важно, кто дал. Ну, мы знаем, что... Я поїхав... А чого ви домой несете спирт? А? И взял спирту. Слушай, чого ви несете домой спирт? Яка людина мені дала, і велике спасибо. Я не буду називати її. Спирт, так це не значить, що я його повинна випити. Так ти батя вип'є. А помазати ось іменно що-небудь? Ну батя п'є, хто ж винуват? Я, що ли? Починає спирт. Спирт хороший чоловік дав. Ти п'єш, а то в пластині. Я його багато знаю. Не буду. Хороший чоловік. А чого? Не хочу. Обиделся, что я тебя вычитала. Чего? Не обиделся. Сынок, я тебе просто говорю, что... Что? У меня я шокируюсь тем, что... Что?
Ты иногда тоже нервничаешь, психи выкидываешь. Да. Я так поняла, ты не хотел, чтобы я разводилась с батей. Что? Когда ты уже чего? Не хотел, чтобы я разводилась когда? С батей, начал мне психи выкидывать. Когда? Когда я говорю, буду разъезжаться. И ты на меня психом наехал. Ну я же вот приехал сегодня, говорю, расходитесь. Нет. Хотите, я говорю, я вам даже продам машину одну и вторую, ты добавлю всегда, вам на однокомнатную тебе и тебе. Ты вот. Нет, ты всегда так говорил, что вот. Не, батя, дай батя, пусть дай батя, шо, а как же дай батя, а если ну. Батя это... Мама говорит, на Троещине, говорю, не, на Оболонье только, батю на Оболонье, что я не буду потом ездить ему на Троещину. А что ты должен туда ездить? Як, почем? Ты, ну... А что ты должен туда ездить? Пиццу тебе возить, есть ты? Ты же стареешь, блин. А знаешь, что человеку надо в жизни? Знаю. Старому. Ему ничего не надо. Поесть надо. И таблеток. И таблеток кучу ему надо. Да. Вот это что старикам надо. А там ничего старому не человеку надо. Нужно общение. Общение? Да. Угу. Радио включаешь? Так, класс. Заводишь собачку. Выходишь на лавочку, посиди, потрендел и все хорошо. Хочешь хорошую бабу познакомиться? Заводишь собачку, идешь. А у вас яка там, ага, в мене Барбардос, а у вас этот, туди-сюди йти мене, ну я просто кажу это. Барбардос, є такі собаки чи нема? Нема, ну, нема, я таких не знаю. У мене Барбос. Який у вас Барбос? Немає? Барбосик. Так, підшов я, подивлюсь якийсь кіно, подивлюсь, теж якийсь. Кіно таке нудне, бляха. Ну буду дивитися. Так, Кісім? Так бери піцу. Під кіно. Синок, наївся я цим, бать. Вареники наївся. Гирків наївся. Що я ще їв? Яблука два з'їв. Грушку з'їв. Що мені ще треба? Скільки мені їсти? Що я голодаю. У мене колись хрещений був, а не буду говорити. Ти пам'ятаєш мого хрещеного? Кий. Дід Мішка? Так. Да. Ти його ніколи не бачив. Як це я не бачив? Ходив до нього по абрикоси. От такий його був. І що тобі, дід Мішка? Та нічого не розкажуть. Та ні. Абрикоски у нього були середні такі. Ну, типа, ну они такі средненькі. А вот, а у нас как раз таки на огороді, во. У нас о, о такі були. О такі, да. Ну їх там, знаєш, там був мінус. Ну, тому що під це, під каже. Ні, він підрізав, потім трактором цепляв, корінь відрізав. Вот. Я вообще не понимаю этих людей. Ну это же дерево, это же фрукт. Как можно уничтожить его? Что оно тебе там две луковицы затмит тенью? Две луковицы не вырастут, народ! Взять могучее дерево. И... Бабушка, мишки и соседи бабушки. Молодцы. Ну я бы соседу просто объясняла, сидела бы и сказала, ну вот твои полуабрикосы и мои полуабрикосы, у него же тоже абрикосы. Так ты там тоже с ним мочилась. Там весь участок. Ты забыла, как ты с ним мочилась? Завел одну травку для курочек. Угу. Ну я вообще к примеру говорю. Ну как можно? Это сортовой абрикос был, и чудом ворона принесла и посадила. Это же не просто сама бабушка взяла его там посадила, оно там выросло. И выросло, как ни странно, да, прямо на этой... На чем? Рубежу, или как оно называется? Рубеж. Угу. На... То есть половина дерева соседских, половина наших. Так что он делал? Это вообще... Я там так кневечил это дерево, что оно одну-две абрикоски плодоносило. Оно не могло нормально плодоносить. Спиртик закусываем, да? Полдерева вот так вот спиртик отчекает. Спиртик закусываем, да? Да я же вижу. Полдерева вот так вот отчекает, а потом дышать нечем. Там воздух плохой, там это... Запрямо, вы там бумажки запрямо. Не полите, дышать нечем. Зарубей, ну каву нам. Кого? Каву зарубей. Зроблю. Дышать нечем. Так дерево, это кислород. На коровне тебе надо, Света, за них ще говорить тут. Так нет, я просто, ну, это не мое поколение, я ему не объясняла. Я уже даже меньшим деткам вот идет там и щипает эти кустики, кустики. Я говорю, солнышко мое, а что ты делаешь?
Глаза такие, я говорю, нельзя, это листочки, твой кислород, ты же дышишь воздухом. Это воздух, оно смотрит на меня, я говорю, да, понюхай воздух. Классность, да, а вот если закроешь носик, нечем дышать, правильно? Оно понимает, дитё, потом вот эти уже такие детки по 7 лет, по 8, тоже ж щип-щип. Да. Ну лучше расскажите, что вы со Святиком вчера делали? Я не прохожу мимо. Я объясняю деткам, говорю, ой, вот ты солнышко, ой, такая веточка классная. А ты мам, ты лучше расскажи, что вы со Святиком делали вчера? Просто будем, типа, это, играться. Я говорю, теперь вот эту веточку подумай, кому ты подаришь. Это же ветка шелковицы, ее может Миша кушать. Еще кто-то свинка может кушать. Ну, очень интересная информация, да? Очень важная информация, это, да? Это серьезно. А что, я принесла своим вот идешь, да. И там у меня просто возле дороги шелковица прямо в глаза. Когда света нет, ее все равно обрежу, потому что люди могут себе, или прическу поломать, кустики. Так я так аккуратненько отломила эти веточки, которые прям по голове идут в глаза. И принесла белки. Как она живет. У нас есть пилочка, на карате я ломала. Так что, я с пилкой буду ходить по дороге? А в сумочку ты и так у меня в сумке. И плоскогубцы, и ножницы, и все такое. Нож тебе. Вот, ножик ходила, он у меня с ножиком ходила. С ножом ходи, сейчас опасно. Без ножа. Это? У мамы есть такой нож, кстати, тюремный. Заточка такая. Он именно прячется, так прячется, такой вот маленький. Тюремная тюрьма, там в комнате лежит. Стрима, заточка, ну, да? Люблю я инструмент, что ты сделаешь? Что и ножи есть? У меня есть, да, такая заточка, такая маленькая. Вот так вот, оп, так хоп, выкидывается все. Серьезно. Вот. Я деткам объяснила, они поняли. Я говорю, теперь кому-то эту веточку обязательно подари. Хорошо. Ты знаешь этих людей, Сергей Васильевич? Вот этих. За кого мама говорит? Нет, я за детей. И я не знаю. Я не знаю, за детей людей. Рассказываю, что деток же много делают. Рассказывай, что у меня. Мы вчера со Святиком гуляли, так дети тоже на самокатиках гасают, жук, а Святик вот так вот. Они же эти колесики горят, уже ж темно, света ж вечером. Так что вы делали? Ну як свято, если у нього свято, постійно свят не був. Це в нас там на пару часов, як вже. У нього свято. Да, в смысле, не було. Вчера, правда, не виключали. Ну прям постоянно ти був там, де я, в одному місці. Я все вру, я все видумываю, я просто фантомас, блядь. Господи, прости уже. Що веточки не треба ламати? Да. Святиком не знаю, як гуляла мама. Цыпленок. Ну что-то туда сюда. Я тебе сказала, убери его от меня, чтоб я вот этого меня не выводил. А что я пану сказал? Да я знаю. С чем вареники? Одеваюсь, сынок. Одевайся. Ешь, садись. Так понял, с капустой. Так, веточки не ломаем. Листики дышим. Я думаю, все понял. Кстати, как вам погодка? Снег. Красота. Вареньки вкусные. Мамка одевается. Да. Что это, картошка? Капуста? Что-то я знаю там, что там. Может, помидоры, я же не знаю, что там. Что роблят вареники? Что хотят, что и роблят? Ну, такие. Хоть с мясом. Ну. Пельмени роблят с мясом, не вареники. Вареники тоже делают. Ну то роблять. Печонка. Печонка вот такая роблять. Я уже знаю, даже с мясом делать. И на базу здесь дать не надо? На овощную. Куда? На овощную базу. Что я там забыл? Ну, до Нового года купить там горошка, кукурузки, туда-сюда, какой-то колбаски. Шашлык. Затариться. Шампусика.
що, п'єте шампусик? Що? Мандарінок. Шампусик він повно стоїть, скільки це шампусика надо. Не хочеш? Візьмеш до Фіно Борису, та й поїдеш. Ну, якщо і треба буде, то так. Вона, кстати, в курсі діла, де знаходиться, вона там уже була. Ну, вона все знає. Це батько нічого не знає. Світлана Борисовна все знає. Да, мам? Ти була на оптовій базі? На оптовій базі була? Була. Вкусно. Що там ваші лягушки? Одна что-то не вижу, вообще не растет. Все равно, им ще рости, ого, скільки їм рости. Лягушки. Я колись рибу ловив, ну, чи ж, резинні чоботи, і темно ж, ну, і тягаю вже. Там карасик попаде туди-сюди. От вона ж тихенько стояти. Це ж витягую, а на луні така штука. Я ж її беру, а там така пуголовка. Дивлюсь, ну, оце коробчика зловив. Отака пуголовка, здорова така. Ого. Пуголовка? Жаба? Так, да, отаке кругле і такий маленький хвостик у тебе. Ну, воно не страшно, ну, як от то. Не жутко, як казати. Як бризливість та бой викинув тобі. А як був малий? Навіть не знав цим. У мене був павучок маленький такий. І там вирішився за городами. Чик. Піднімав. Шов. Який тебе? Поставив у це рука. Ну, павук був. Регеля. То у нас регеля була одна. Маленька була така. Там, от я пішов навіть не у це руки, а туди чуть далі. Ну, у Бортнюків. Ну. Оп. І я цих жабів. Чуть ли не пів відра наловив цих пуголовок. Приніс, думаю, котам дам. Малий же був. Ну, приношу котам, а вони їх не їдять. Не буде їсти. Ні, коти як голодний синочок, от був білий кот, мати там знімала. Він вже пропав, немає його вже. Сусідський білий кот, він якийсь етот, не такий дурняшка, як у нас дурняшка, а він, як вони називаються? Фаболія кот. Ну, оті, не дурняги, а білий. Той, що на рибалки, пам'ятаєш мені, як то? Породістий? Так, да, породістий. Вони ж вони не виживають. Ніж. Він ходив сюди жаби ловив, їсти хотів. А потім бачу на лапі рана, вже думаю, ну це вже все готове. Придемно вже. Виживає такое, дурняги виживають. Оце ти, мам, молодець. Що? Ти б її ще верх ногами положила. Кого? Пізу так класти не можна. Та нічого там страшно. Що? Та нічого. Що? Кажу, піцу таку класти не можна, вона ж перекидається. Ну, треба таку завжди класти, щоб вона таку була. Я її несу в такому пакетику, щоб вона таку рівненько. Потім кашу будете їсти. Ой. Ну, Борисі, треба на роботу. Що тут таке? Куди я знаю? Сюня. Сюня, капуста? Та яка капуста, сир там. Сир, габуз. Що там ще? Сир буде. Давай запечемо один. Жажі щось треба тебе. Який сир? Творог? А? Творог? Творог. Нема зими. Що? Та не хочу ти піти ж. Я ж наївся, скільки я можу їсти. Понятно. Не хочу. Голодний. Я ще стараюся навіть кофійка попив, водички попив.
старайся раз в сутки їсти. Чого собі? Да. А чим ти тоді питаєшся? Не було цього, блядь, живота, да, это, блядь. Ну ти калорій, в тебе другий калорій. Та при чому тут другий калорій? Які там другий, блядь? 100 грамів, там багато калорій. Да, да, синочок, а де ж набрати на 100 грамів? Багато стоїть. Пачка сірі 100 рублів, блядь. Ой. Калорії, блядь, стоїть. Де ж ті гроші? А що вони? Ті грошей стоїть, що я був? Насказуєш теж ти мені сказки. Так. Да. Ну, кожен день у тебе. Що? Ага. Де це так знайти, таку жилу, щоб ти? Я розумію, що воно ж теж по бюджету ж є. Що ти нам робиш? А? Де солянка? Де тільки що ж була тут солянка? Ну ти ж де солянка? Ну ж питаю, де солянка? Ясно. Хрен коли скаже, що. Ну ти ж де бачив таке, що ти вже там? Набризкав? Кілограм солі висипав. Так у мене тут п'ятно? А? Здорове. Ну все, другі штани купиш. Так. Да. Всі викинеш. У мене це, як писались люди, кажуть, в тебе це і парад на вихідні, і на день рождення, і до батьків, і на роботу, і везде. Правильно. У мене одні штани. Правильно. На всі случаї житті. А чого? Я всім не постирав. У мене якось штанів не було, то Соня положила стирати, я хожу в трусах. Ну ти не можеш нічого страшного було. Фінки, палки, проблеми. Ні, ну я вже прикупив, одні в мене є домашні. Боже, блядь, штани нема. Зимой холодно. В чому хожу, то ми, що є, то й хожу, що є. Якщо у вас є багато, то подаріть мені гету. Не свого хватає. Я зайшов у Ахмеда, взяв собі дві пари штанов. В селі ще позабирай там повну твоїх штанів. Та зачем мені ті штани вже в селі? В селі то вже можна викинути або спалити. Кросовок там, блядь, тільки стикіт. Їх треба всі попалити. Запалив кросовка, бляха. Такий дим стоїть тут. Ти боти твої, знаєш, такі порвані вже. Та ти їх в печку закинув? Та ні, на вулиці, бля, ні, думаю. Пособирав з мусорник. Возле этого, как его, возле цвинтера нашего, и там есть у нас все люди, ну, мусорники у нас там такие, колись хагаты были там, и туда вот, я положил на лесопед, а все, блядь, вывез нахер его, что я буду палить тут именно. Ну там же ж кожа такая, вот ты же здоровый ты. Понятно. Що там свинка ваша, жива? Та нормально все, свинки буде. Я матері ж сказав на олію. Завтра 70. Якщо буде, купи, що як побачиш, тільки купляй. Якщо ти побачиш мило 72%, ти купляй саме чорне. Ото з костей. А оте, що біле 72%, то вже подділка. Мило 72%, то чорне має бути. Поняв ти? Тобі треба миро? Ми це дегтярне? Ні, не дегтярне. 72% написано мило. Угу. Саме чорне іменно. Нема. Колись вона купила. От. Що-небудь, голову ним помиєш, ні шампунів, нічого не буде. Ні лупи, нічого не буде. Чого ти не стрижешся? Ну так нема. Це пленок. Ти сьогодні приїхав, сьогодні мало постригти мене, так бачиш. Що там, сніг на вулиці, слякать? Слякать. Бери. І сніг, і слякать, все. Ти там був? То я ж бачу. Я ж бачу. Бери я тебе. Резинові такі, те маленькі бутіночки є. Угу. Капуста, хто це тут їв, стоя? А хто тут їв, стоя? Я? Хто ж тут міг їсти? Що там ви смотриш? Смотрю, що можна одягнутися, поїдемо. Ну.
Одевайте. Так генерал, він курсі діяти. Треба подчинятися. Ага. Це генерал. Це, у вас вже царство небесне немає вже, а йому земля Богом буде. От. А в нього тьоща каже, генерал, каже. От руководить. Ну ти поняв Васю Близнюка. Поняв, поняв, чого ж не поняв. Вже а що так багато Василів чи ж? От вже немає чоловіка. Ну, там і друга. Що це за звук тільки, що був такий? Ну, машини покупляю самі піскавками. Тобі можеш поставити за гроші. Їздять тут мажорики. Вчора дивлюся, пів третього, йду, пісні, ёпта мать, пиздую десь сюди. Хто? На північну. Ну, баби там, мужики. Куди, на набережну? Ну, сюди ось десь спати вже. Додому? На набережну, там, знаєте. Дивився, думаю. Є все-таки з 12 до 5, сади вдома. О, що це за звук такий? Ну от бой тривоги тільки що був, ёлки-палки. Ні, а оце що за звук? Ну тільки був от бой тривоги. От я... Це чую. Отбой? А? Це отбой тривоги так? Це в голові в мене отбой тривоги в тебе. А. Машини. Покупляю то і ю-ю от ето. Понятно. Ну що, мам, ідем? Подожди, мамка хоче підкрасити. Зараз на роботу йти. Вона ж не повинна бути тут. Ні, треба хай підкрашиться. Звісно, хай собі йти. Попчихає там, знаєте, як кажуть. Вже ж... Фіна Борисовна не 30 років вже є вже ж. 35. Да, 35. Сынок, ти замітив? Когда мене нету, він зовсім другой. Только я появляюсь, він такой уже это вот. Вот замечай. Какой? Что он один, он другой. Угу. Он смотрит на объект обожания, и у него грива вырастает тигр. Я не знав, що росте в мене. Не росте нічого. Нічого не росте. Ну, а бажання, я маю в виду в кавичках. Понятно. Скільки мені солью сидіть? А? Скільки мені солью сидіть? А що, ти капнув? Да. Это масло капнув? Я не знаю, чим, наверное. З вареника, наверное. Ні, масло там, это, це не, не олія, а як його? З вареника. Домашній і одразу застирають. Ну, гаряченьким. Жиже ж він вимивається. Це не олія, а то масло посол, як воно? Ну, це. Сливочне масло. Та там нічого не буде. Постираєш просто. Зразу свіже пітно. От зараз посиди чуть-чуть, будемо ходити, витрусиш, прийдеш домой, візьми і застирай. Ну, не все штани. Так, знімай штани, зараз батьків застіру. Не треба. Айда. Не треба. Зараз ремняша візьму. Цветулька, давай я тебе сейчас застираю. Дай мне якісь эти. Да не надо мне застирывать. Сейчас я найду там, штани твои там лише є тут. Угу. Лежат у тебя. Запасы твои. Да. Да. На старість год. Не, не вымываю, не вымываю. Кого? Батя сейчас будет кричать, меня вымываешь, меня! Ну вот это хай работает, вот так должно быть в семье. Чтобы было чистенько, порядок вот этот был. Понял? Да, понял. Вот. Чтобы было жрать вот именно. 50, чтобы должно быть. Пачка сигарет, как полагается. Вот это же мужик жить вот именно. Въехал? Въехал. Ну и все вот. Раз я живу в жизни.
Дружини ж не буде. Не буде. Ну, от усі говорять, ой, божечку. Другої житті не буде. Вони закопають і косі бляха. Живи сьогоднішнім днем і радуйся, що ти живий. Ну, побачимо. Буде. Та там нічого там не буде. Візьми тряпочку вже за 3. Та не треба потім я це. Хай собі там буде ще трошки. Хай буде. Нічого там не буде. Це масло ж, посолиш. Угу. Олією ж ми не пользуємося зараз. Чого? А? Чого? Нема вже олії. Треба піти купити. Ти олії привезти, завтра привезу. Привезти? Синок, ну чого ти маєш мені возити? От ти. Я должен тобі давати, не ти мені должен давати. Будеш давати мені, коли ті вже буде. Багато не буду казати, так думаю, ще стільки годів, ще год 5 протягну. І піду віддихати вже. Що ти дивишся? Якщо зав'язувати з 50-шкою, то ще можна. То ще можна жити. Боже, блядь, ну що ви тут 50-шку? Курити не треба, от тут треба. 50-шку можна, курити. Хіба зараз сигарети, то, блядь. Затим і курити. І курити. Да, от. А, 50-шку. Що таке 50-шка? Що люди не валяються. Діди утром встав. Оці гранчачки, да? Ну там 70 грам, щоб не думали, там 100 грам, 70. Три штучки в обід, дві штучки і вечором 4 штучки. Це завжди так в селі були. Нічого собі. Ну так, і 93-4. Да, ну як болоти, ну, зараз ми слабаки, а ваші рід ще слабший, а дітки ще слабші. От, мені не було з таких хімії зараз, бо у всьому хімія. Люди самі не розуміють, бля, що роблять от іменно. Знаєш, що в житті таке одне не можна купити, це життя. А в людей стільки є бабла, вони все купили. А от таке одне, що Бог сказав, все, підуть туди віддихати. От це. Якщо б чоловік міг купити життя, ну, то ти представ, що таке може, могло бути? То що могло бути? Могло. Щоб було. А так, всі ми під Богом ходимо. Сонечка, я жду, коли ти ще пірог з'їш. Давай. Я вже все, я пірог не буду. Я у варенька не їсти. Вже сам будеш тут мити, а ти їсть. Тут стоя. Це пріонок, батько все зробить. Дай я поцілую. Не надо, давай я витру. Давай я витру. Дай йому тряпку і помив. Давай мені це, я помив. Так, сиди, їж, зараз ти ще руки будеш мазати. Ти поняв? І що, взяв замажу? Тряпку. Нічого страшного. Нічого страшного, правильно. Помию. Я дивився вчора. Я вдома полив сюди мою руками. Мене бабушка вчила, а я швабру в житті не беру. Оце як мама миє. Соня теж швабри миє. А я руками. Баба мені наказала, знаєш що? Я руками. У мене баба Поля була. А знаєте, що руками? Бо ти руками зайдеш і в ці щелі, і отут-то обмиєш, от. І руками хорошенько, от я завжди руками мию. Мене бабушка вчила, я був малий, приїжджаю в село, беру швабру, мию. А ти що робиш руками, я тобі сказала, руками, от. Як не слухаєш, то там же, це же. Синок. Іди помий в хату. Бабуля була жорстка, коли була крепка. Помий. Вона це вона закалила до роботи, хорошо. Що? Баба каже: "Так, іди в хатах помий. Хорош відро води, блядь, тряпка ж це". Ба під кроватями не помив. Ні, це ну. Там наш кірак потім провіри. Ну нема. Ну ти ж та ще тут буде ти під кровать лізти. Ти ж помив все. Mm-hmm. Баба лягає на пол, де помив. А от ти мив? Ага. Мив. Знаєш, да, і поэтому вот, я коли вдома мию, я залажу везде вимиваю. Вот, це мене ще бабуля так навчила. Ще коти вредні тоді були, бляха, йопту мать. От іменно. Баба тоді не любила котів. Не піде і, блядь, піде тим, бляха, на ложе, от іменно. Смисл?
принесли коти. У мене всі чужі коти були, ні одного ніде не наложили. Я гаршок поставила і все, які діла. А баба ставила на роботі постійно. Вона так любовиську, потім вже я приїхала в Київ і їй розказую. Вона не кота в хату не пускає. Неправильно, чого? Неправильно. Кот! Кот! І все, і кот, і нема кота. Ні, потім вже я появилась у невістках. Було? Було і діло. У твоїй бабушки везде стояли гаршки. Баба була молодецька. Кот! Все, немає вдома. Поїли, поїли. Тут одне слово тільки. Га, так що громко, чітко. Кот і все, і кота нема. Не знаю, уже ще... коли я приїхала, розказала їй. Баба наша, моя мати, вона співала ж «Елки-палки». І от такий от тазик обичний стояв з піском у бабушки прямо в кімнаті. Mm-hmm. І кот у неї спав на одіялі. Я говорю, мама, ви чого жалієте? Ну, гаршок поставте і все. То вже бабуля вже просто форму потеряла, вже була трошки старенька. Ні, вже так, вже не, не в той кондиції, вже я так ходила, то так медленно, так медленно. А коли була помолодша, то вона б дала тому коту терлей. То вже вона була старенька і вже так, знаєш, трошки рукою махала. Типа, ай. За всім не усмотриш. Синок, в селі, як я її оточила. Хто на постійні робив, хто робив на коровах, хто робив на сапах, ти всі люди вже, а хто... Син, давай отець. Що, я вареником наївся, мені хвати, я вже не можу, я з'їв вареником. Так от це попробуй. Тарілку вареником. Ні, не хочу. Тиква вкусна. Ні, спасибо, я не хочу, мені варення, вареники понравились, все, спасибо. Ну ти можеш попробувати. Да не буду я пробувати, я вже наївся вареником, все. Скільки я буду кушати? Що обіжусь? Я тебе кусочок положила. Яка красиві глазки. Да. Це чиї глазки? Ано, диви. Ти бачиш, як в неї футболку? Бачу, бачу. Сино, ну давай попробуй, один кусочок я тебе покажу. Давай, ось цей маленький, давай. Що там є? Ну. Що там є? Ще побачимо. Ано, диви, ну що? Ріс, варення. Це дві одинакових? Ні, різні, звісно. Света, що там є, він спрашує. Ріс, варення, тиква. Ні, риса нет там. Хороше, вареники бомба. Там з твоєю... Это так себе. Там... Так себе. Подожди. На троечку. Ото пятерка, то на пятерка. Троечку. На троечку. На троечку. На троечку. Ну дайте я скажу. Ви мовчимо, все, Світла просувалась. Там риса вообще нет, що тебе приснилось? Немає. Там коровичий творог. А, да. Как тебе сказать? Творог, тыква, яйца, угу. Две ложки или три сахара, щепоточка соды. И молодец. Вермишель мелкая. Уже и вермишель, о. И, ну, у меня была это вот ряженка, я там, дело, ну, полстаканчика ряженка. Туда положила, да? Творог, творог. Творог, сынок, то немає риски. Обычный домашний творог. Вот это разбирается, блин, понятно. Продукты. А ты сказал на оценочку 3, там рис. О. Там как раз риса не было, я хорошо. Вместо муки положила. Да, значит, макароны там. Мелкие, мелкие эти макарошки. Не макарошки, а вермишельку такую. А, ну ты... Паутинку типа. Угу. Ну ты трошки туда что-то впихнула, да? Вкусняха. Так, не накетий! Вкусные пирога не ела. Сейчас, сейчас уеду, я займусь твоим воспитанием, не накетием. Ну, мене зарамиру, цей матір чує, мене мир знає. Ну, подожди, що я хотів. Не хочу, все, пошли. Перемир. Пошли. Ой. Какой пошли? Что? Я пиццу разделю. Да не надо делить, это вам будет пицца. Я что? Не буду. Батя будет. Батя будет. Ну, мам, ну что ты это начинаешь? Я уже поел. Я поделю по кусочку, что? Вы повечеряй. Ты и мы. Зачем мне это столько нам пицца? Пополам. Вам одну, нам одну. У нас же одинаковые. Не, они разные. Не разные. Разные? Да. Я только что руки помыла, так что не переживайте. Да не мило. Зачем я ее везу, если вы мне назад ее даете, мам? Ну дома сядешь, давай поесишь. Мы что, голодные? Да будете есть, а что? Вон я еще пирожка дам. Ты не хочешь маминого пирога? Конечно, не хочу. Почему? Спасибо, я уже съел один кусочек. Ну, вареники замороженные только. Да не надо, я уже поел, все, хватит. Не предлагаю, пока довезешь, то они у тебя раз это... Может, ты на работе там угостишь кого-то одной? Одну, ну, та сину, не видумывай ти, кого я буду где угощать? А вони, мамо, у людей заняття йдуть. А вам їх хтось угощає? Не знаю, не знаю. Некогда там угощаться. Понял.
Там куча дітей, куди кому, коли угощати. Конечно, на роботі ясно. Буде угощати, блядь. Хай куплять і злуплять. Да ладно, що ти агресируєш, вот это, починаєш? На роботі угощі, блядь. Короче, вот это вот тут бумажка, это как она называется? Мене ніхто не угощає, блядь. Я ніхто не никає. Отдельно пакетик положи, не мішай його тести. Да? Да. А чо? Того. Положи сюди. Так в коробочке оно ж хорошо. Не, не, воно там зараз буде все. Не буде. Буде. Ти в пакет положи отдельно. Не буде. Кажу, если это кладешь, то уже... Если генерал сказал, то спорить нельзя. Да, это я же тоже хочу. Понял? Генерал сказал, так и должно быть. Вот. Мам, иди одевайся. Конечно, генерал. Я уже одета, мне только... Ну все, обувайся. Да. Подожди, бумажку уберу. Кто так и слопать. Это творог, чтоб ты понимал. Угу. Тут нету никакого риса. Я понял. Он когда, ну... Когда запечется, то я его не слышно, что он как творог. Поэтому я, ну, никогда так не пекла, чтобы сильно там творог туда. Я понял. Так вот эту пиццу тоже сложи, она будет в тап, все вот так тогда сложи. Да, сейчас еще один кусочек. Да все, хватит. Ох ты мой. Да батя пусть кушает. У меня еще целый кулек творога. Ну, в заморозке. Понятно. Что ты робишь? Подожди, как тут правильно одеваться? Ну подожди ты, блин, как он меня начинает бесить от этого своими. А ты же неправильно уже сложила, оно ж тут все поэтому. Вот, это вот это вот сюда. Ох ты мой. Ой. На низ пакета, чтобы не переворачивался. А, вот так. Учитесь, как пиццу правильно носить. Нет. Вот так? Как торт? Вот надо ровненько выровнять, да, как торт. Не, вот. Не, сынок, ну мы ж сельские люди, мы ж не знаем, как... Вот, и ты вот так несешь, и не перекидываешь. Я понял. Мы ж сельские люди, мы ж не понимаем, как вас, это ж в городе умеют, а я ж не умею, как носить пиццу. Пошлите. Я же селюк, откуда я знаю, как носить пиццу. Ну, поехали. Ну, поехали. Бумага. Так, этот ножик, чтобы в воде не лежал. Он деревянный. Я согласен. Кому было? Сейчас бабка все бросит, и ножики все на место положит. Ты возьми, помой посуду. Иди, идите, обувайтесь. Придешь, все будет помыть. Идете? Угу. Ну, пошли. Завтра или послезавтра мы перемоем. Давай я пройду. Пожалуйста. Вот. Спасибо. Ну, візьми, попухай, що ж ти це, блядь, А, попотягується? Ну, звісно, Тимоно. Витягнеш десятку чи ні? Не знаю, побачу. Ні, не знаю, ти, побачу. Не закидай, Турніка, то таке діло, Тимоно. Думаєш? Так. Да. Давай, десяточку тянися. Будеш ногами дергати, щоб мені лізти туди. Надо було в дитинці ребенка на турнік водити. Та він і боксером був, і боксером. Да ладно, на турнік ти не водив. Ніхто не було. Може ти стоїш тут енергетику п'єш? Давай отсюда. Ушу. Ще раз. Давай, тянися. Ще раз. Ні. Ну до половинки 11, блядь. Та ну ні, вже все. Сьогодні ні. Я вже покушав. Молодець, і не забувай ти мене, блядь. Я сьогодні зі Святиком гуляв, заліз. Ну, 8 зробив чистим, але я був курс. Що це таке, блядь, а? Це... Що це таке отут? Ходи в туалет хтось. Так, да. Хтось в туалет сходив. Батько тут болять. Ну і що? Нічого, ну я 8 зробив і 2 такі не повністю. Я повністю в куртці зовсім. Сніг вале, так холодно. Так заліз на турі, прям в куртці з усім екіпіровки. Вот штанік і все. Ну, типа 10, ну тут. 8. Нормально, 2 так. Сулечка, ну сладкий. Так, я одіваю куртку, давай.
Одевайся, да, я запарюсь. Ого, який геет у тебя. Что? Это Светлана Борисовна, как это? Не горошко такие? Нет, это этот кот в сапогах. Да, помнишь? Кот в сапогах. Не поганый, типа сапоги. Да. Не поганый. Ого. А это мой любимый цвет зеленый. Я тоже люблю зеленый цвет. Всегда нравится. О, кот в сапогах, да? На улице снег. Снег? Пусть кишки горит свет. Пусть он жизни радуется. Там писали за эту, за эту упаковку. Тут дождик у меня новогодний. Поэтому лежит на поготове. На поготове чего? Нового года. На поготове. Пишут, то там переместиться, то туда, то еще куда-то. Света, малий запарець, я знаю, як попитялась, він зараз весь потний. Не потний, як це пісня. Дай мені одіться. Ну я знаю. Виходь, коли добре тобі. Сам не знаю. А на ж ти береш? Та на, поскушай. На, якщо хочеш. Мальчики. Чого? Проверяю, а то мама может втюхать и две пиццы. Что? Стрижися. Та я сам буду стрижися. Свет не включаю? Ні. Свет не включаю? Ні, ну якщо пару часов посидиш. Ні, я говорю. Я жду, жду, щоб ти хоч пару часов посидиш. Ну може і виключити. 16:09, може. А? Все, давай. Так, все, пошли тоді. Буде сидіти 4 часа. Так. Щасливо. Что, вы собрались? Да. Все, на работу? Да. Так, такие дела. Там снег не мокрый, сыпет. Мокрый, не. Нет. Нет. Вот, так что, такие вот делишки. Приехал сегодня родители поддержать любое их решение. Вот. Так что так вот. Здравствуйте. Вот так вот. Смотрите, какая у нас красота. Снег выпал, но уже немножко подрастаял. Вот, вон моя ласточка стоит. Так что... Что? Пошли, куда ты? А где ты? А, вон машина. А? Вон машина. А, не, не надо ничего продавать. Не, я же говорю, если бы вы там не, захотели бы... Продавать. Если бы вы захотели продать, то... Я продам, но посмотрим. Что продашь? Сейчас, где эти ключи от машины? Куда я дел есть? Шо? Говорю. Так, сюда. О, если я что-то говорю, то я стараюсь выполнять то, что сказал. Поэтому вспомнила так. Вспомнила песенку. Яблоки на снегу. Я тут столько снега. Да. Так я же еще расчистил. Сейчас. О, так что такие дела. Короче, я сказал, с родителей любое решение готов поддержать. На то я их опора и поддержка. О, так что такие дела, они уже, видите, помирились. Слава Богу. Все, до следующего выпуска. Надеюсь, мы начнем завтра расхламление и перейдем к ремонту. Все. Всем удачки, всем, ребят, пока-пока. Мам, да. Садись давай. Сижу. Руки будут мокрые. И что? Садитесь.
Пусть там себе будет тот снежок.